П'ятеро новообраних депутатів Луцької міської ради відмовилися від мандатів. Серед них Ігор Поліщук, який обійняв крісло Луцького міського голови, і чинний нардеп Ігор Палиця, який перед цим відмовився і від мандату в обласній раді. Замість них від партії «За майбутнє» мандати отримують Оксана Степанюк та Вікторія Майборода. Якщо ми говоримо про відомих людей, які набрали багато голосів, вони таким чином пробували забести більше членів своєї команди в список. Ми так робили нардепи, так от в Луцькій міській раді маємо приклади. Просто на відомих людей йдуть виборці, і потім інші більш функціональні кандидати заходять в раду. Також не хоче бути депутаткою міськраді і Свободівка Любов Серба. Замість неї крісло займе її однопартієць Андрій Білан. Медична директорка обласної інфекційної лікарні каже, що крісло в облраді допоможе вирішити більше проблем. Знову ж таки, це логічним. Я є медичним директором Волинської обласної інфекційної лікарні і більш логічніше бачу себе власне в цій раді задля того, щоб можна було ефективніше власне працювати в галузі медицини на Волині, щоб можна було покращити надання медичної допомоги для Волині. Є зміни і в команді свідомих. Замість лідера Андрія Покровського депутатський мандат отримує Андрій Маруняк. А замість Галини Падалко інтереси громади відстоюватиме Андрій Лучик. На моє місце в радах зайдуть чесні та порядні професіонали своєї справи, які працюватимуть на користь громади. Я гарантую, що вони виконуватимуть програму свідомих, з якими ми йшли на вибори, і беру персональну відповідальність за кожного депутата. Ведуча Галина Падалко пояснила своє рішення, написавши пост на сторінці у Фейсбуці. Так, я відмовляюсь від мандату і нарешті з чистою душею та виконаним обов'язком переїжджаю до Харкова. Днями мені сталося 25, і я дозволяю собі феєрично закінчити одну кар'єру і розпочати іншу. Я 5 років вела найпопулярніше політичне телешоу на Волині, привозила лучанам для паблік-токів найкрутіших людей України. Була обличчям кількох брендів, та врешті лучани обрали мене депутатом. Це максимум, про який може мріяти людина з моїм шляхом. Аналізуючи причини відмов депутатів, політологи зазначають, що не завжди у Раду заходять люди, які набрали більше голосів, а часто ними стають ті, у кого буквально є більше часу і натхнення на цю діяльність.